Сідай. Так, що почнемо? Весь часів. Скільки даємо? Три? Та ну, три то скучно. Давай пальцем в небо. 12. Пиши 12. Та придумаємо ми назви. Господи, що ми таке придумали? Записав молодець. Далі що? Давай придумаємо неправильні дієслова. Давай тако. Деякі з них, в них буде змінюватись одна буква. В деяких будуть змінюватися всі букви. Просто він числове. В деяких нічого не буде змінюватися. А? Скільки штук? Давай 200. Якась логіка, правила? Ні, хай просто зубрять. Зубрять на пам'ять нехай. Так, на пам'ять хай зубрять. 200 слів.